7 шкіряних поясів для 7 абсолютних чемпіонів. Цими вихідними у Хмельницькому пройшов перший відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу. Позмагатися за звання абсолютного вирішили більше півсотні спортсменів. Це не лише чоловіки та жінки, а й навіть діти. Є спортсмени з Білорусі, ну і чемпіонат України, він відкритий, звісно, з України. У нас 55 учасників, люди хорошо підготовлені і результатом, скажем так, соревнований, підготовки спортсменів, ну, ми довольні. А ще, каже голова федерації, щороку на чемпіонати приїжджають нові обличчя. Пояснення логічне. Тримати себе у формі насправді важко. Окрім того, спортсмени також люди. Переїзди, травми та й фінансові проблеми вносять лепту у підготовку культуристів. Разом з тим, бодібілдинг у Хмельницькому розвивається. Йде прогрес, і в нас в Хмельницькій області ізначально не дуже було багато спортсменів виступаючих, і кількість виступаючих спортсменів у нас з року в рік увеличивается. Я думаю, скоро мы будем на уровне ведущих областей по бодибилдингу. З Харківщини на перший чемпіонат завітала Христя Кулік. 14-річна дівчина виступала у категорії дитячого фітнесу. Саме головне здесь передати зрителю то, этот весь путь, що ти готовився, к чому стремився, і в одному композиції в півтори хвилини це все вложити і передати. Абсолютка у категорії бодіфітнес поїде на Закарпаття. Альона Самохіна, представниця Ужгороду, зізнається, до Хмельницького їхала тільки за перемогою. Підготовка була на протяжении года. А в зал прийшла 4 года назад для того, щоб просто похудіти. І вот так вот получилось. Худела, потом набирала, і вот итог. А ось Михайло Лук'янов пояс абсолютного чемпіона повезе на Чемеровеччину. Такий подарунок, зізнається чоловік, зробив собі на день народження. Мені 34 роки, як номерок. До речі, 34 роки мені ще немає, 34 роки буде завтра. Нам так, на мій день народження. Ви собі подарунок зробили? Так, зробив собі подарунок. Традиційно почалося все ще у дитинстві, а ось культуризмом, зізнається чемпіон, захопився кілька років тому. Це, напевно, ще з 90-х, коли був маленьким таким хлопчиком 15-літнім, ходив в таку качалку 90-х, дивився, як хлопці тренуються, з ними тренувався, захопився. Був завжди дуже щупленьким, худеньким, кілограм 72-75, при рості 1,88 м. Ну і вирішив набрати масу. Набрав масу, підсушився, от стою на сцені. Насправді, зізнається сам чемпіон, бодібілдинг – це життєве захоплення, а ось основне заняття – служити та захищати. Адже працює Михайло Лук'янов слідчим Чемеровецького відділення поліції. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».